Уряд Туреччини затвердив будівництво нового авіаносця та чотирьох додаткових фрегатів класу Істанбул. З інформацією турецького журналіста Тайфона Озберка, оприлюдненої у виданні Naval News», 3 січня 2024 року відбулося засідання виконавчого комітету оборонної промисловості Туреччини, на якому був присутній президент Ердоган. Під час цього засідання комітет ухвалив важливі рішення, що включають початок проєктування авіаносця та будівництво ще чотирьох фрегатів класу «Істанбул». Хоча автор не надав конкретну назву проєкту, він припускає, що це може бути розширеною версією універсального десантного корабля тисячі Анадолу. Нещодавно було анонсовано, що на борту цього корабля буде розміщено від 30 до 40 передових безпілотників Бейракта Тибі 3 Крім того, на засіданні обговорювалося будівництво морських патрульних кораблів, нових типів десантних кораблів, мінних тральщиків нового покоління і швидких атакуючих кораблів турецького типу. Поза проектами морських платформ рішення також включали широкий спектр ініціатив, таких як розробка нових ракет, радарів, засобів радіоелектронної боротьби та зв'язку. Також були обговорені різноманітні аспекти озброєння, боєприпасів та обладнання систем протиповітряної оборони, а також супутникові та космічні системи.